Дніпрі нагородили волонтерів Центру матері та дитини. Вчителі, юристи, спортсмени, лікарі – всі вони з перших днів війни допомагали на залізничному вокзалі міста. Одна з них, Галина, каже, свою першу зміну 7 березня пам'ятає, немов це було вчора. Сказати важко, ми тоді не думали, важко це чи легко. Зараз, коли оглядаєшся назад, думаєш, і справді велика робота зроблена, а тоді часу на це думати важко чи легко не було. Там було зустрічати людей і допомагати. Жінка ділиться, побачене тоді залишило значний відбиток у її житті. Найскладнішим знайти якесь потрібне слово, тому що жодне слово не могло, знаєте, як заспокоїти людину, яка втратила дім і все, що наживалося руками. Люди залишали собак, люди залишали, сиділа жінка і плакала, тому що вона залишила свого собаку. Залишила відчиненим двері сараю, їжу, вона не могла його взяти з собою. Вона сидить і плаче, і ти стоїш біля неї, думаєш, що сказати. У центрі раду зустрічали не лише матерів з дітьми, а й інших переселенців. Облаштували й зону для тварин. Також тут надавали можливість для відпочинку наших захисників, що проїжджали повз Дніпро. Це ті люди, з якими нашу державу, наш дух, нашу націю не знищити, не зламати. І ці люди – це є майбутнє цієї держави, це є еліта цього суспільства. Подякою від міського голови нагородили 110 волонтерів, які допомагали у центрі. Наш волонтерський центр, він ставав для багатьох людей таким місцем, де вони могли перепочити принаймні, тому що до нас евакуювалися люди з дуже маленькими дітками. У нас були діти, яким 6 діб, 11 діб, 12 діб. Волонтерський центр проіснував більше року. За цей час там надали допомогу більш ніж 100 тисячам людей.